Прийшли. Так, скільки вас? Проходьте по одному. Тримайте дистанцію, не штовхайтеся і тихенько, не шуміть. Ось, тримайте ваші квитки. Що значить звичайні листочки? Це квитки. Все, проходьте. Зараз я відведу вас до ваших екскурсоводів. Взагалі, наш музей не завжди був музеєм. Як тільки ми сюди переїхали, то тут був лише княжий парк. Не парк, а лише частина. Ходіть, я вам все тут покажу сама. Князь Любомирський подарував цю частину парку для міста і на ній збудував гімназію, а потім… Ти забула сказати, що архітекторами були Міхович та Ян Якуб Бургіньйон. Іди повторюй програму, а я далі поведу сам. Але ж я вчила! Тут навчалися, а потім працювали письменники Володимир Короленко, Пантелеймон Куліш, історик Михайло Костомаров. У 1872 році Ох, яке занудство ці ваші дати. Он наші гості ледве не заснули від вашого ясеневого бубоніння. Де емоції? Надрив! Гімназію замінили на училище, потім прийшла війна. Бахкало, гепало, крики, стрілянина. Всіх вчителів евакуювали в Суми. Страшне робилося. Ох, та вони ще ж діти, змилуйся. Ой, зате не нудно. Ну, не все так лячно було. Постояли, закриті трохи. Потім поляки тут кураторіум зробили. А потім друга війна. Знову стрілянина, окупація. Рейхскомісаріат тут засів, як вовк в кущах. Зараз тут краєзнавчий музей, і все спокійно. А була стрілянина, вибухи, голосіння. Дітки на екскурсії приходять, а так тишина. А от колись... Ну все, екскурсію завершено. Віддайте пану Каштану квитки. Та не листя це, а квитки. Отак, дякуємо, що завітали. Приходьте якось ще. Друга Липа нову екскурсію розучує якраз.